Христос Воскрес! Радий вітати кожного присутнього на цьому місці цими теплими, чудовими словами, якими ми всі один одного можемо вітати. Думаю, для багатьох з нас саме улюбленим святом в році являється пасхальне свято або разом ці всі свята. Саме в цей період часу ми можемо вітатися один з одним цими приємними словами «Христос Воскрес» і дарувати радість один одному. Радість про новину, яка сталася для усього людства, яка сталася для усіх людей, які оточують нас. Думаю, для багатьох із нас це особливий час ще й тим, що ми можемо і маємо ще одну можливість засвідчити про Христа іншим. Розповісти, нагадати собі та всім оточуючим про Воскресіння Ісуса. Ісуса Христа, який змінив усе. І причиною нашої присутності тут, на цьому місці, саме є Він. Саме про Його постать ми будемо роздумувати подалі. Для того, щоб це можна було краще зробити, пропоную відкрити наші Біблії або Євангелії, і будемо читати текст, який записаний в посланні святого апостола Павла до Колосян. І будемо читати текст з першого розділу. Отже, послання апостола Павла до Колосян, перший розділ, і читаємо з 15-го вірша і нижче. Він є образ невидимого Бога, роджений перше усякого творива. Бо то ним створено все на небі і на землі, видиме і невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальства, усе через нього і для нього створено. І він є перший від усього, і все ним стоїть. І він голова тіла, церкви. Він початок, первороджений з мертвих, щоб у всьому він мав першенство. Бо вгодно було, щоб в нім перебувала вся повнота, і щоб ним поєднати з собою все, примиривши кров'ю Христа Його, через Нього, чи то земне, чи то небесне, до цього місця. Ми не дарма прочитали цей текст, адже в ньому йде мова конкретно про Ісуса Христа. Про Ісуса Христа, воскресіння якого ми сьогодні святкуємо. Даний текст є богословським. Він є собою догму усього християнського світу. Це опис атрибутів Христа, якого проповідували апостоли, якого проповідував апостол Павло, автор даного послання. Павло, писавши дані слова до церкви в Колосах, переслідував за мету розвіяти будь-які сумніви у всемогутності та божественності Ісуса Христа. В ті часи вже поширювалися різноманітні еретичні вчення. І більшість з них мали за мету применшити роль Ісуса Христа. І ці науки набирали все більше і більше оберти. Тому апостол Павло пише цей текст. Даний текст є собою доказ божественності, божественної природи Ісуса Христа. Чому це важливо сьогодні? Чому ми будемо роздумувати саме про божественність сьогодні, свято Пасхи? Дорогі присутні, брати та сестри, сьогодні свято, яке охоплює всіх оточуючих нас людей. Але чи всі знають, чиє це свято? Чи усі усвідомлюють, чиє воскресіння вони святкують? А можливо, свято в зовсім іншому? Якась Пасха, якісь яйця, додамо ще кроликів, вихідні, подарунки і так далі. Цей список може бути дуже великим. Проте пропоную зупинитися кожному і подумати про особу, якого ми сьогодні прославляємо в це свято. Давайте читаємо два вірша, 15-16. Він є образ невидимого Бога, роджений перше усякого творива.
Бо то ним створено все на небі і на землі, видиме і невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальства. Усе через нього і для нього створено. Господь Ісус Христос є творець усього, і усе для нього та через нього. Давайте детальніше про це. Він образ невидимого Бога. Ця фраза означає, що Ісус Христос – це являється втіленням Бога. Через Ісуса Христа Бог показує себе. Слово «образ» має значення відображення. Це подібно до відображення у дзеркалі. Бог через Ісуса Христа відкрився усьому людству. Ісус являється рівним Богові, так як вони є одне. Якщо хтось має бажання дослідити, яким є Бог, як побачити Бога, варто відкрити Біблію і знайти всі місця, про які Слово Боже говорить, яким був Ісус Христос. І ви отримуєте відповідь, яким є Бог. Роджений перше усякого творива. Тут не йде мова про народження немовляти або ще якісь єретичні думки. Ні. Автор наголошує на тому, що Ісус був, існував ще до того, як нічого не існувало. Ще до того, як нічого не було. Він перворідний, що означає першість у всьому сущому у Всесвіті. Він був перший, тому що створив усіх та усе. Ісус створив небо та землю. Він автор усього наповнення цих світів. Усе видиме та невидиме являється чином Його. Він вищий від усіх престолів, господств, влад, начальств, тому що усе, буквально все, належить Йому. Він існував до творіння, та Він є звеличений понад це творіння. 17-18 тексти. А Він є перший від усього, і все ним стоїть, і Він голова тіла, церкви. Він початок, первороджений з мертвих, щоб у всьому Він мав першенство. Перше, ніж існувала земля та набув наповнений Всесвіт, Христос існував. Звідси ми можемо зробити висновок, що Він є вічний. Так як Він володіє Всесвітом, то кожна людина на землі, незалежно від того, вірує вона в Нього чи ні, своєму існуванню завдячує саме Христу. Мало того, без Нього жодна людина не може зробити навіть подиху. Жодна людина не може мати права на існування. Ісус Христос являється також головою церкви. Апостол Павло приводить аналогію людського тіла для того, щоб підкреслити керівництво Христа своєю церквою. Голова керує всіми функціями людини. Подібно до цього функціонує тіло церкви під керівництвом, звичайно ж, Ісуса Христа. Він є початок. Господь являється засновником церкви. Завдяки своїй смерті та своєму воскресінню Він дав життя церкві. Перворожений з мертвих. Ісус Христос являється першим із мертвих, які воскресли та більше ніколи не помруть. Він більше ніколи не буде знати смерті. Христос перевершує усіх людей, адже являється єдиним та неповторним. Воскресіння Ісуса Христа заложило нову еру всесвітнього масштабу. Саме через Його воскресіння була гарантована можливість для багатьох людей в цьому світі мати надію на воскресіння. Саме тому ми сьогодні маємо цю надію. Саме тому ми разом сьогодні святкуємо цей день. Дякуючи саме воскресінню Ісуса Христа, ми це можемо робити разом. І це лише невелика частина атрибутів
даному тексті. Ісус Христос являється Творцем, і усе створено ним і для нього. Він початок та перший у всьому. Ось такий Христос. Саме такий Христос воскрес. Воскреслий Христос, якого ми сьогодні проповідуємо. Павло не зупиняється на цьому і продовжує. 19 і 20 тексти. Бо вгодно було, щоб однім перебувала вся повнота, і щоб ним поєднувати з собою все, примиривши кров'ю Христа Його, через Нього, чи то земне, чи то небесне. Христос – це повнота. Дані слова апостолом Павлом були написані не просто так. В Колосах, так як ми вже частково згадували, розпочався ріст небезпечної єресі, яку ми сьогодні називаємо як гностицизм. В чому суть цього гностицизму? Гностики казали, що Бог – це добро, а все матеріальне – це зло. Ісус Христос – це творіння Боже, які являються чимось меншим від Бога. Таким чином відкидалося будь-яке людське походження Ісуса Христа. Мало того, дана єресь передбачала ще дуже-дуже багато різних правил, які були взяті з закону юдейського. Для того, щоб розвіяти дані речі, Павло пише, написав цей текст, що у Христі присутня вся повнота Божества. Уся влада та усі властивості Бога існують в Ісусі Христі. Павло продовжує доповнювати дану думку в 9-му вірші наступного розділу. Він звучить наступним чином. Бо в ньому тілесно живе вся повнота Божества. Це означає, що приходячи до Ісуса, ми зустрічаємося з всемогутнім Богом, з небесним Отцем, який керує всім. Павло підкреслює, що Ісус повністю на 100% Бог і повністю на 100% людина. Але Павло продовжує далі. Ісус Христос через себе, собою, примиряє та поєднує. А ось тут дуже цікаво. Він примиряє і поєднує, є таке невеличке слово в українській мові, все. Абсолютно все. Ісус Христос є примирителем усього. Людина може отримати примирення з Богом лише через Ісуса Христа. І, на жаль, ніяк по-інакшому. Ми отримуємо примирення тільки через Ісуса Христа. Усе, що оточує нас, Всесвіт та небеса, врівноважується і поєднується тільки в Ісусі Христі. Усе творіння примиряє єдиний і неповторний всемогутній Ісус Христос. Даний текст також означає, що, на жаль, не всі повірять і не всі вірують в нього. Проте рано чи пізно абсолютно всім доведеться покоритися перед ним. А для віруючих це не буває нового світлого забарвлення, адже ми отримали мир між Богом та людьми. І все дякуючи крові, яку пролив на Христі Ісус Христос. Ісус Христос через смерть та пролиття крові дає очищення від гріхів. Він через смерть викупив нас до нового життя. Через смерть Він став жертвою за гріхи усього людства. Смерть Ісуса Христа робить віруючих в Нього святими та непорочними. Через Його кров ми можемо мати оправдання та освячення перед Богом. Ісус Христос є примиритель усього. Ми також говорили, що Він є початок. Він перший у всьому. Усе створено ним і все для нього. Такого Бога, саме такого Бога ми повинні проповідувати сьогодні. Саме про такого Бога ми повинні говорити в ці святкові дні.
Такому Богові ми повинні поклонятися. Такого Бога ми повинні славити. Такому всемогутньому Ісусові Христу ми повинні про Нього проповідувати. Про Нього варто розказувати всім, хто оточує нас. Чи такому Богові поклоняєтесь ви сьогодні? Чи, можливо, Пасха, яйця і щось інше? Дорогі присутні, це лише невеликий список атрибутів Ісуса Христа, які присутні в Новому Заповіті, в цілій Біблії. Проте вже цього, лише цього маленького списку достатньо для того, щоб покоритися Йому. Сьогодні чудовий день. Ми маємо можливість святкувати Воскресіння Христа. І в такий час хочеться по-особливому дякувати Богові за це. Дякувати за таку можливість. Дякувати за те, що ми можемо знати такого всемогутнього Бога. До подяки нас закликає Слово Боже. Апостол Павло написав декілька віршів раніше, які ми зараз прочитаємо, які говорять про подяку Богові. З 12-го тексту, з першого розділу послання до Колосян. Дякуючи Отцеві, що вчинив нас достойними участі в спадщині святих у світлі, що визволив нас із влади темряви й переставив нас до царства свого улюбленого Сина, в яким маємо відкуплення й прощення гріхів. В Ісусі Христі ми маємо відкуплення та прощення гріхів. Він є відкупитель. Він є той, хто прощає. Він є той, хто спасає. Лише ньому ми можемо бути в присутності Божій. Давайте разом будемо славити Бога в цей вечір. Давайте разом будемо Йому співати, поклонятися і дякувати. Для тих, хто ще досі не знайшов миру з Богом, для тих, хто ще досі не примирився з Ним і досі не має цього миру, існує досить простий рецепт. Прийти до Нього, і Він вам дарує особливий мир, особливе прощення і особливе майбутнє з Ним у вічності. Нехай саме такий Христос воскреслий буде у ваших серцях і у ваших проповідях. Амінь. Помолимось.